Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Грищук. Триває російсько-українська війна, триває вона і в інформаційному просторі. Я б сказала навіть, що не триває, а набирає новітніх потужних обертів. Нещодавно в двох країнах майже одночасно вийшли публікації, в яких журналісти звинувачують у підриві Північного потоку Україну. Ми знаємо, що цей підрив відбувся 26 вересня 2022 року. Я нагадаю вам, шановні глядачі, що цей газогін, він побудований від Росії до Німеччини, і в 2011 році відбувся перший запуск. Тривалість його 1224 кілометра, 59 мільярдів кубічних метрів газу щороку переганялося цим потоком. А ось уже у 2021-му повинен був запуститися другий потік. Однак Україна наполягала, щоб цього не було, і наклалися певні санкції, чому пручалася і Німеччина, і навіть Австрія. Однак ми знаємо, уже сьогодні, в даний час, жоден з потоків не працює, тому що три рукави з чотирьох були підірвані 26 вересня. 8 лютого в Сполучених Штатах Америки виходить публікація Херша, такого дуже відомого американського журналіста, військового журналіста, аналітика, який має дуже багато різноманітних нагород. Отже, це свідчить, що ця людина завжди дає достовірну інформацію. Отже, він своєю публікацією звинувачує в цьому підриві спецслужби Сполучених Штатів Америки, стверджує, що Байдена 9 місяців умовляли, щоб він дав згоду, і під час тренувань НАТО у нейтральних водах Балтійського моря їхні спецслужби підклали вибухівки, а уже самі вибухівки в дію привели норвезькі спецслужби. І тут раптом з'являються публікації зовсім іншого гатунку. Кому це потрібно і для чого це робиться? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду розмовляти з Олегом Остаповичем, доцентом кафедри німецької філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і кандидатом філологічних наук. Пане Олеже, доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі. Звичайно, пане Олеже, ми звернулися до вас у першу чергу тому, що ви володієте німецькою мовою і в оригіналі читаєте ці статті, а не аналізуєте їх від інших політологів. Так? Отже, ви чітко знаєте, що там написано, ви слідкуєте, до речі, за всім цим і можете нам проаналізувати певні речі. Отже, якась дивна така ситуація. Раптом слідство, наскільки мені відомо, воно ще триває, так? Його ведуть шведські, норвезькі і німецькі спеціалісти. І ще офіційних даних ніхто не оголошував. Однак уже відбувається якась витока якихось джерел інформаційних. З чим це пов'язано, як ви думаєте? На мій погляд, це ланки інформаційної війни, причому це такий доволі довгенький такий ланцюжок. Після підриву, про який ви сказали у серпні минулого року, реакція первинна німецького суспільства була така дуже болісна, дуже скандальна і дуже налякана. На той момент німці ще відчували загрозу, що без Північного потоку, без цих трьох гілок, вони взимку замерзнуть. І відповідно, практично синхронно одразу обидві сторони звинуватили одна одну. Офіційно звинуватили російські спецслужби, і Росія прогнозовано звинуватила американців. Якщо говорити зовсім цинічно, абстрагуючись від питань добра і зла, то вигідно це було тоді і росіянам, і американцям. Росіянам, тому що це був гарний засіб шантажу Німеччини холодною, морозною зимою без російського газу. Американській стороні, ну, щоб монопольно прив'язати Німеччину до постачання норвезького, катарського і американського газу, як зрештою і відбулося, оскільки постачання російського зведені в нуль. Але після того, коли загроза цієї холодної зими і колапсу хімічної промисловості пропала, ставлення німецького суспільства до цієї диверсії швидше психологічного характеру. Це такий ображений гонор. Ну, все-таки це наш інфраструктурний об'єкт, в який ми закопали гігантську купу грошей, в який ми захищали перед усіма. І ось так або наші дорогі російські економічні партнери, як одна група стверджує, або наші дорогі американські союзники, ось так нам таку свиню підсунули, зруйнувавши об'єкт, який все одно не працював, і все одно працювати вже, скоріше всього, більше ніколи не буде. Оскільки
ну, Газпром, ймовірніше за все, з європейського ринку витіснений раз і назавжди. З енергетичного ринку можна вийти легко і дуже важко повернутися. І зараз є запит різних груп інтересів на розслідування цієї ситуації. Я більш ніж певен, що згаданий вами журналіст на прізвище Кіршик, і дійсно має репутацію дуже популярного з купою призів, премій, відзнак, але він опублікував свій матеріал, ну, не пославшись реально на джерела, не засвітивши своїх інсайдерів, що викликало одразу обурення в німецькому Бундестагу, і обговорення цієї публікації було доволі таким гарячим, пристрасним. Традиційна п'ята колона Росії – це ліві альтернатива для Німеччини, ще не легала, смовля, ось бачите, навіть самі американці зізнаються, що це вони. Більш помірковання, урядова коаліція і опозиція з християнських демократів заявило, що інформація оприлюднена, скажімо так, бездоказова і базується на одному та ще й неназваному джерелі. І тому поки що дочекаємося офіційних. Тим паче, що розслідування ведеться і основну роль в ньому відіграє саме німецька генеральна прокуратура, але спільно з датськими і шведськими колегами. І ось оця публікація в New York Times, де було, ну, в стилі даруйте дитсадка, написано, що до цієї диверсії причетна громадська організація, громадські активісти, громадяни Росії та України. Тобто вони уряд не звинувачують? Так, вони не звинувачують якусь уряд. Проукраїнську команду. Це якась українська команда, якісь активісти, які профінансовані невідомим українським олігархом, які от здійснили таку туристичну поїздку на яхті з міста Росток, Німеччині, до місця Азогону, і де встановили вибухівку, і, мовляв, це свідчить про причетність України саме до цього теракту, до цієї диверсії. Там показовою є реакція навіть Росії на цю публікацію. Вони там ще кажуть про те, що коли вони, бо цю ж яхту вони брали, я так розумію, в оренду в якійсь польській фірмі, так, вони начебто повернули, не прибравши її. І сліди вибухівки там навіть залишили. Ну, це смішно. Це вже дуже смішно. Дуже вже доказову базу дають слідчим у вигляді яхти зі слідами вибухівки. От беріть, обшукуйте, шукайте, протоколюйте, ось. Ось вам відбитки пальців, ось вам наші фотографії, ось вам все. Це виглядає трошки смішно. Це відвертий дитсадок. Кому і навіщо був потрібен цей дитсадок? Ну, напевно, очевидно. Прив'язати Україну до цієї історії – це дуже важливо. І це, на мій погляд, ланцюжок дуже такого небезпечної тенденції спроб перетворити нас в очах громадської думки Заходу в Аль-Каїду і ІДІЛ. Ми бачимо ось цей от ланцюжок подій, де Україну постійно звинувачують в тероризмі. Напад безпілотником на білоруський аеродром в Мачуличах і пошкоджений російський літак-розвідувач. В принципі, цілком легітимна військова ціль в умовах військової агресії. Але це українські терористи. Ну і їх білоруські пособники фашистського режиму. Запланований замах на президента Придністровської республіки в Тирасполі, де затримані виконавці, яких і їх куратори з СБУ, і вони дають уже всі свідчення, вони повинні були і президента вбити, і вибухівку закласти в Тирасполі. Причому тут росіяни прокололись добряче, бо вибухівка, вгадайте яка, той самий гексоген, легендарний, з 2000 року. Вони щось цікавіше придумали. Захід розвідувально-диверсійної групи в Брянську область, де, ймовірніше за все, все було готово до операції під чужим прапором. Там явно мав працювати, на мою особисту думку, спецназ російського ГРУ, і мало бути багато жертв серед мирного населення. І за однією з версій, я не наполягаю, що вона правдива, вона дуже-дуже схожа, на правдиву, отримавши розвідувальну інформацію про цю провокацію, яку готують російські спецслужби, українські у співпраці з добровольчим російським корпусом спрацювали на випередження і поставили в доволі ідіотське становище, в тому числі російських пропагандистів, які в першу добу кричали криком про 200 заручників, про 30 загиблих, про 6 про нещасних дітей, про дівчинку мертву, яка раптом перетворилася в мальчика Федю і так далі. Тобто методички їм дійшли, і на ходу вони ці методички коригували, шпаргалки міняли тільки, коли зрозуміли, що все щось пішло не так. Оце, як на мене, ланцюжок. І начебто причетність цієї міфічної громадської організації українських і російських активістів до підриву Північного потоку-1 – це так само ланочка оцього ланцюжка зі спробою хоч якось змінити ставлення західної громадської думки до підтримки України, в тому першу чергу підтримки збройної.
Пане Олеже, ви мені скажіть, будь ласка, хіба ще й досі європейська громадськість не встановили якусь свою оцінку щодо Російської Федерації? Невже вони не бачать, що на кожному кроці вони ведуть якісь нечесні ігри, постійно поплюжать Україну і кожного разу це не підтверджується? Невже вони не зробили якийсь певний вже висновок, що не можна інформацію, яка подається, особливо з їхньої сторони, що їй не потрібно довіряти? Західна громадська думка і західний глядач, західний читач все-таки дуже неоднорідні. Там є різні люди. Перевага і недолік західної демократії в тому, що їх уряди дуже залежні від громадської думки. Зараз у Німеччині фіксується дуже невеличка, незначна підтримка громадської думки продовження постачань зброї в Україну. 52%. Це мало. Водночас 41% виступають за територіальні поступки України на користь Росії заради миру у всьому світі. Це, так би мовити, дуже на тоненького. Відповідно, головне завдання російської пропаганди – і їх агентури – додавити громадську думку на Заході, а від громадської думки залежні уряди. І добитись, ну якщо вже не зовсім припинення, хоча б сповільнення, зменшення асортименту постачання важкої броні, далекобійної артилерії і зняти питання авіації взагалі. І для цього вони будуть використовувати всі можливості. Стратегічна мета, яку вони собі ставлять – перетворити в очах громадськості західної Україну в терористів. Тобто, тільки відверті маргінали на Заході зараз відкритим текстом виправдовують російську агресію, мовляв, Росія все робить правильно. Це, ну, начебто, непристойно і неполіткоректно. Але є значна частина, яка говорить, ну, ви розумієте, в Росії були свої певні підстави. Ми їх не виправдовуємо, але все-таки. Я не одні дискусії в західних парламентах слухав, в першу чергу німецькомовні, звичайно, де ця думка проводилась. Ну, звичайно ж, обидві сторони частково винні в цій жахливій війні. З боку Києва там режим корумпований, олігархами контрольований. Якщо до цього додавати ще і тероризм, то це може спрацювати на довірливих людей. Я наведу один історичний приклад, коли в Росії це вийшло. Коли вона добилася докорінної зміни ставлення громадської думки до національного спротиву народу, який Росія завойовувала. Йдеться про Чеченську республіку. Під час Першої Чеченської війни симпатії громадської думки на Заході значною мірою були на стороні сил чеченського спротиву, як слабших і тих, хто стали об'єктом агресії. Я в цей час був вперше в своєму житті в Австрійському університеті, читав західну пресу і бачив там і кадри зруйнованого дощенту Грозного, який Росія вибомбила в нуль. І нещасні жінки над тілами дітей, розірваних на шматки російськими снарядами. Бо це зараз нам болить Маріуполь чи Харків. На початку 90-х те саме було в Грозному. Півмільйонне місто російська авіація, артилерія буквально вбомбила в нуль, поклавши там десятки тисяч, в першу чергу, рускоязичного населення. Бо чеченці в основному пішли партизани. І тоді симпатії європейської громадської думки були на стороні чеченських бійців. Єдине, що офіційні чинники, урядові, не могли солідаризуватися з Чечнею, бо з точки зору формально міжнародного права Росія діяла начебто законно, придушувала сепаратистський заколот на своїй території, відновлювала територіальну цілісність. Та й до режиму Єльцина з симпатією ставились на Заході, і тому офіційно підтримати чеченський спротив не могли. Але громадська думка була не на стороні російських окупантів. І от переграти це Росія змогла уже у Другу Чеченську війну. Коли пішли теракти, захоплення заручників, Будьонівськ, Кізляр, ну, а після Беслана і Нордоста, взагалі, образ чеченського бійця, бійця чеченського спротиву – це вахабіт, мусульманський фанатик, фундаменталіст, терорист. І перебити цей образ неможливо було нічим. Я розумію, що буде складніше з нас зробити релігійних фанатиків і терористів. Ну, а от фанатичних нацистів – запросто. Принаймні, будуть намагатись. І я більш ніж певен, що ланцюжок цей буде продовжуватись. До цього треба бути готовим. Бо я так підозрюю, що це ледве чи не останній козир російського окупанта. Вони викинули уже все, що в них було. Газовий шантаж, ядерний шантаж, енергетичний шантаж, обстріли нашої інфраструктури. Нас не вбомбили в кам'яний вік, ми не замерзли, ми вийшли. Не працює нічого. Один з останніх, не кажу, що останній, вони, можливо, ще щось придумають аргумент, це перетворити нас в очах громадської думки в терористів. І я хотілося б помилитись,
що можна очікувати до якогось там чергового Норд-Осту в Москві з загоном радикальних українських націоналістів з захопленням заручників. Розумію, що ця операція ризикована, і те, що в це повірять, ймовірність невелика, але думаю, що це можуть намагатись робити. А вже тему Північного потоку-1 будуть розкручувати, причому дозовано. Я переконаний, що тими порціями, коли буде заходити якась частина західної техніки до нас, прийдуть перших там кілька леопардів. Буде якісь просування на фронті. Ця інформація буде розкручуватися. Поки що реакція німецького федерального уряду доволі стримана, спокійна, і я би сказав, така, ну, бюрократично-юридично коректна. Дочекаємося офіційних результатів розслідування. Пане Олеже, на мою думку, вони вже існують, тільки їх пригальмовують оголосити. Я думаю, що їх немає ще остаточно. Це моя особиста версія. Я не маю жодної доказової інформації. Мені відомо тільки те, що відомо всім, що слідчі органи провели обшук на яхті, виявивши сліди вибухівки, відстежили ланцюжок оренди, структуру власності фірми, яка орендувала, і відстежили платіж. І, ймовірно, встановлять, якщо їм це вдасться, особу платника, хто, так мовити, цю яхту орендував. Що буде далі і що насправді буде встановлено, ми ще не знаємо. Чи є остаточні результати розслідування, я судити не можу, оскільки я до них не допущений, і ніхто з нас не допущений. Наша з вами версія може бути, що вони вже є, їх гальмують. Можливо, їх будуть зливати дозовано. Але так чи інакше. З точки зору здорового глузду, операція такого характеру неможлива без державних офіційних органів, без серйозно підготовлених спеціалістів. А там, кажуть, тільки було 6 чоловік, капітан, 2 водолазів, 2 асистентів і лікар. Ну, це дитсадок. Це абсолютний дитсадок. Цього не може бути, бо цього не може бути нікого ще й тому, що кожен квадратний сантиметр цього водогону відстежується в режимі реального часу круглодобово. Він під постійним відеостеженням. Це стратегічний об'єкт. Просто так заплисти яхтою туристичною, пірнути за аквалангом і закріпити бомбу – це куря на сміх. Це несерйозно. Я думаю, що будуть спроби прив'язати до цього Україну. І навіть жарт нашого міністра оборони Резнікова, мовляв, це великий комплімент силам спецоперації. Мерсі за компліма, як казала Проня Прокоп'єва, але це не ми. Що начебто ми можемо щось подібне зробити. Якщо навіть в силах спецоперації України і є такі вузькі фахівці, як бойові водолази, підривники, і є можливості технічні провести таку операцію, я більш ніж певен, що репутаційні ризики такої операції в разі провалу перевершували якісь там ефемерну вигоди від цього. Тим паче в період війни, коли союзницькі стосунки з Німеччиною для нас на вагу золота. Так ризикувати, так підставлятися, звичайно, було б величезним ризиком. Ну і зрештою, наших сил ССО є чим зайнятися і крім Північного потоку. Є достатньо багато об'єктів і в тилу, і на території противника. Пане Олеже, але, до речі, звинувачують в цьому підриві не тільки росіян, німців, українців, тепер ще й поляків, але і Великобританію. Це традиційна схема. Головними ворогами Росії є англосаксонський світ. Оце знаменита російська крилата фраза «англічанка гадіт», їй не одна сотня років. У росіянам завжди гадіт англічанка. Британці – послідовні противники російських інтересів на світовій арені, відповідно, послідовні адвокати таких країн, як Польща, країни Балтії чи Україна. І, відповідно, звинуватити у цьому британські спецслужби – це правила хорошого тону. Це нічого дивного в цьому немає. Це, так мовити, вони всі одним миром мазані. Всі вони англосакси, всі вони вороги слов'янсько-православної високодуховної цивілізації. Не назвавши їх, вони би їх образили. Звичайно, вони б їх образили. До речі, реакція російських офіційних чинників на ось цю версію з українськими активістами і приватними особами доволі симптоматична. Вона така пахне гарним російським шовінізмом. Посол Російської Федерації в Сполучених Штатах, за хорошою традицією, генерал-полковник, напевно, ФСБшник Антонов заявив, що це, мовляв, американський уряд хоче зняти з себе відповідальність, запускає цю версію з якимись там українцями незрозумілими, що, мовляв, американці хочуть пустити розслідування по неправильному сліду і уникнути відповідальності уряду американського за цю версію. Тут пахне таким гарним російським шовінізмом. Ну, їм на голову не налазить, що ці от убогі селюки з України можуть бути на щось подібне здатні. Програти американцям – це одне. Так, програти на полі бою колективному Заходу і страшній НАТО – це можна. Це не соромно. А програти якісь там Україні зачухані
Бути такого не може. Тобто я так розумію, що цю інформацію, якщо ми думаємо, що її запустили росіяни, то по великому рахунку вони її і не захочуть прийняти самі. Так, вони її самі не сприймають, вони її самі дезавоюють. Угу. Ну, з іншого боку, це може бути частиною операції прикриття з їхнього боку. Зіпсувати репутацію України і зробити її терористами в очах західної громадськості – це, як на мене, надзавдання, але це надзавдання виконує головне завдання – зірвати постачання зброї. Сам той факт, що всі зусилля, ну, так званих пацифістів, миротворців, Путін-Ферштейєрів і тому подібної публіки в Європі кинуті на одне стратегічне завдання. За всяку ціну кістьми лягти – зірвати постачання зброї в Україну. Ну так, навіть, знаєте, навіть якщо потім ця інформація начебто не підтвердиться, але як, знаєте, в тому анекдоті. А осадочок-то залишиться. Ложечки-то знайшлись. Так, воно закарбується. Осадочок-то залишиться. Оцей осад неприємний, що десь там Україна, диму без вогню не буває. Десь там якимось боком Україна замазана. А значить всі вони там одним миром мазані. Чума на обидва ваших доми. Навіщо будемо це втручатися? Вони цього реально добиваються. Бо річ у тім, що ну, я сам на це не сподівався, якщо чесно. Але потихеньку зі скрипом сформувалась нормальна антигітлерівська коаліція 2.0 на чолі з Сполученими Штатами, Великобританією за участі України, на підтримку України в національно-визвольній боротьбі в обороні своєї батьківщини. Розбити цю антигітлерівську коаліцію 2.0 і їх надзавдання. Всіма способами, які тільки можливі. Наприклад, ну, блакитна мрія. А раптом знайдуться докази, що американці причетні до підриву Північного потоку. Значить, це псує стосунки з Федеральним урядом Німеччини, добряче псує, і це серйозний ризик, і це вбиває клин між союзниками. І це їх блакитна мрія. Нам, звичайно, для нас, звичайно, це серйозний ризик. Оскільки, ну давайте будемо чесними, без західної фінансової і військово-технічної допомоги ми не витягнемо. Звичайно. Ми критично від них залежні, ми своєю кров'ю, життями наших кращих хлопців і дівчат оплачуємо їх безпеку, але ми залежні і від їх допомоги. І технічної, і військової, і фінансової. А значить, ми зобов'язані, зціпивши зуби, тримати от єдність цієї антигітлерівської коаліції 2.0. У нас немає іншого виходу. Нам жити хочеться. І є ще один момент, який я вважаю принципово важливим. Ось ця боротьба проти постачання зброї Україні, яка відбувається під таким миротворчим лозунгом, таким пацифістським, а давайте ми уникнемо небезпеки ядерної війни, і як тільки ми припинимо постачати зброю Україні, то війна зразу закінчиться, і буде мир у всьому світі. Ну добре, ну доведеться пожертвувати якоюсь частинкою української території, там якимось Кримом чи Донбасом, ну але заради миру можна піти на такі жертви. Ми повинні бути свідомими того, що наші західні союзники, якщо їм припече, вони все-таки готові будуть значною мірою поторгуватися українською територією, частинкою української території, головне, щоб не своєю. Це вже було у Мюнхені в 38-му році, нічого нового. І до цього теж треба бути готовим. А ви знаєте, пане Олеже, що це все більше і більше починає бути таким чутливим, розумієте? Це вже якось відчутно в дуже багатьох якихось звертаннях керівників урядових. Десь з'являється... Насправді, є в мене трошки інше враження. Воно зараз значно менше, ніж було у квітні-травні минулого року. У квітні-травні оці настрої «давайте пожертвуємо частиною території України заради миру» були значно сильнішими. І вони значно більше впливали на свідомість урядів європейських. Тому що тоді було легше про це говорити. А сьогодні, коли у нас стільки жертв, і сьогодні нам говорити такі речі, це для нас дуже боляче. І я не знаю, як український народ, чи він на такі речі піде. Український народ на такі речі не піде. І це фіксують всі соцопитування. Від 87 до 95% учасників соцопитувань в Україні не готові заради миру поступитись навіть сантиметром нашої території. До речі, цього на Заході зрозуміти не можуть дотепер. Дуже багато західних наших партнерів говорять, ну та що вам ці території так здались? Ну людські життя важливіші. Так віддайте ви їм, хай він заспокоїться, нагодуйте його тим Донбасом з Кримом. Але головне, щоб у вас був мир. Оце усвідомлення того, що ну, свобода важливіша, для багатьох на Заході доволі чуже. Ну добре, ми віддали їм Крим. Так. Без бою. Ми саме це я і маю на увазі. Бо є прецедент. Захід фактично змирився з анексією Криму. Ніхто в голос її не визнав. Її назвали порушенням міжнародного права, але по факту Захід з анексією Криму змирився і заплющив на неї очі.
І це не допомогло. Умиротворення агресора не спрацювало. Воно не спрацювало вдруге з 1938 року, з часу Мюнхенської змови. Причому один в один не спрацювало. І тому ось ці голоси, річ у тім, що голоси про те, що давайте ми негайно припинимо війну і пожертвуємо частиною території України заради миру, вони піку свого досягли в квітні-травні, коли ще не було прецеденту успішного контрнаступу української армії і здатності відвоювати свої території. Тоді у нашу здатність звільнити свою землю, повірте, в Європі не вірив практично ніхто. Зараз є прецедент, ми можемо, а головне їхня допомога працює. Їхня техніка, хай в обмежених кількостях, от Хаймарс животворящий, він допомагає наступати на Херсонщині і звільняти свої території. І це трішки міняє уявлення. Але все одно ще є значною частиною західного істеблішменту. Є ось така думка, що якщо вже доведеться так і під загрозою ядерного удару, якусь частинку території доведеться Путіну згодувати, хай подавиться. Це така наївна віра, що хижак, якому ти дав руку, палець не відкусить тобі руку. Але і до цього треба бути готовим, морально, психологічно бути готовим протистояти цьому. Отже, я так розумію, що ось ця інформація, яку ми сьогодні з вами обговорюємо, яка сьогодні на шпалтах публікацій за кордоном, так, вона ще буде дуже довгий час мусолитися. Буде. І не зрозуміло, яким чином і в який бік вона виверне. Але я так розумію, що ось такої інформації буде ще доволі багато. І що сьогодні наші спецслужби повинні на упередження працювати. Звичайно. Щоб все-таки дати мені б дуже хотілося вірити, що операція у Брянській області – це була вдала операція на випередження. Упередження операцій під чужим прапором з метою дискредитації України. Боюсь, що таких спроб наші сусіди, на жаль, будуть вчиняти ще не одну. Готуємося, тримаємо стрій. Добре, пане Олеже, я вам щиро дякую. І я би хотіла, щоб ви за нас частіше приходили, тому що цікаво, знаєте, щоб ви оригінал читаєте, щоб ви нам давали такий аналіз, те, що друкують преси і Америки. Повірте, я б дуже хотів зараз займатися чимось за своєю прямою професією, читати розумні наукові статті з філології, бо я людина дуже гуманітарна і дуже цивільна, але доводиться варитися в цьому інформаційному просторі, в цих публікаціях, в цій інформації, щоб і для себе уявлення бачити. Щоб і ми розуміли, і ми теж розуміли, тому що ми теж, коли отримуємо таку інформацію, то, напевно, наші громадяни теж губляться і не розуміють, де є правда, а де є неправда. Кожного свій фронт. Тримаємось. Все ж, велике вам спасибі. Я щиро дякую всім, хто був з нами протягом цієї півгодини. Я бажаю всім дуже спокійних, сонячних вихідних. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, отже, залишайтеся за Галичиною.